Дозвольте працювати школам, де всі педагоги вакциновані. У Червоному Львові пікетували батьки учнів. Безголові міністерства. Верховна Рада звільнила 5 урядовців, а в одного з них ще й обшуки провели. Рятувати планету конче необхідно, але де на це взяти гроші? Переговірники готують рішення кліматичної конференції. Я рада вітати вас на Інтері. Час поговорити про найголовніші новини середи. Мене звати Ольга Сас. Велике переселення міністрів. Верховна Рада відправила у відставку одразу 5 урядовців. В одного навіть обшуки провели перед самим звільненням. З ким розпрощались і до кого НАБУ та СБУ навідалися з трусом, розкаже Ксенія Барвіненко. Масове звільнення міністрів – головна тема в парламенті. Та перед урядовими чистками – деолігархізація. Нардепи виправляють свої ж помилки, коли поспішно дозволили визначати олігархів і РНБО, і НАЗК. Тепер віддають ці повноваження лише Радбезу. Зараз ви збираєтеся порушувати законну процедуру, і це ставить під сумнів конституційність. І друге, нагадую, що порушення Конституції є злочином. Та всі докази опозиції про те, що просто переголосувати закон не можна, на монобільшість не подіяли. Усі слуги – за. Так само завзято зелені кнопки тисли і за урядові чистки. Звільнили одразу 5 міністрів. У нас немає вічних міністрів з самого початку з кожним міністром. Як то кажуть, на березі домовляється, що якщо не справляється, якщо є зауваження у прем'єр-міністра, рано чи пізно, бачите, знаходяться менеджери, які є сильніші і кращі. Обезголовили Міністерства екології, стратегічних галузей промисловості, реінтеграції територій, оборони та економіки. В очільника останнього Олексія Любченка ще й обшуки провели. До нього прийшли працівники НАБУ та СБУ у справі про скрутки на митниці, з якими, до слова, вже колишній міністр мав боротися. Співпадіння дуже дивне і, ви знаєте, не можна силовими органами вирішувати питання того, мусять люди писати заяви чи ні. Це мене дуже-дуже дивує. Якщо є підстави, про ці підстави мало би знати суспільство публічно, але не так, що ось відставка. А підстави є. Ще на посаді голови податкової служби Любченко нібито покривав проведення оборудок, коли певним компаніям повертали сплачений ПДВ без достатніх на це підстав. Запитати в самого Любченка ані за скрутки, ані за роботу в уряді депутати так і не змогли. Не побачилися і з іншими міністрами. Вони в парламенті не з'явились. Вони мали би зараз сказати, яка ситуація в міністерстві, хто впливає на їх роботу. І, можливо, зала би не підтримала їх відставку. Можливо, би навпаки, вони б отримали довіру від парламентського корпусу, і це дало їм можливість проявити себе. Та міністерські крісла недовго залишатимуться порожніми. Вже завтра їх займуть новопризначені. На посаду претендують сьогодні звільнений міністр реінтеграції окупованих територій Олексій Резніков, нардеп від слуг Ірина Верещук та головний митник Павло Рябікін. Ксенія Барвіненко, Максим Чеблін, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. На фронті від початку доби два порушення режиму припинення вогню. Поблизу селищ Лобачеве та Південне противник відкривав вогонь зі станкових протитанкових гранатометів. Втрат у війську немає. На передових позиціях наших захисників на Луганщині побував Руслан Сміщук. Передові позиції під Попасною зустрічають дощем та звуками бензопили. Десь там, з боку противника. На що окопи тут майже впритул підступають до ворожих. Так, це пила противника працює. Ага. І що вони роблять, ймовірно? Ну, я думаю, що більше всього це заготовляють дрова. Так само ж зима вже підходить, а які ми заготовляємо, так само і вони. Можливо, якісь позиції обладнують. Іноді вдалині чути кулеметні черги та вибухи підствольних гранат. Але вояки на це, схоже, не звертають уваги. Це звичайний звуковий фон для передової. Вдень тишина інколи буває, починає смеркатися година півп'ята, четверта, п'ята. Ото і починається вся, як наші хлопці кажуть, дискотека починається. От тоді вже ні сон не бере, ні нічого. Хлопці всі по різним мають свої точки, по точкам розбігаються і починаємо. Але минулої ночі очікуваної дискотеки не сталося. Панувала незвична тиша. Тиша, яка бентежить сильніше за ворожий вогонь. Я вам скажу по-своєму.
стрільба з стрілецької зброї – це тихо. А особливо, якщо вона взагалі не інтенсивна, це рай. Ну, трошки напрягає, бо якби, ну, а чого? Отаке. Типа, чи щось там готується, чи щось задумали, чи опять запросили мира. Миру супротивник просить щоразу, як отримує добрячу відповідь, розповідають вояки. Постійно починається обстріл, коли ми даємо відповідь, вони зразу виходять, ми запрошуємо режим тиші. Режим тиші, нам кажуть, все, не стріляйте, стрільба припиняється, і вони самі починають по нам далі стріляти. Але більше за ворожі кулі та міни тут, на передовій, не люблять бруд. Багнюка – неприємний супутник та один із головних ворогів піхоти. Глина, яка розвезеться від дощу і потім тягає за собою цілий такий блін з землі, воно прилипає до берців і ходиш таку. Це може... Та воно налипає так, як пластилін. Ну, дощу не хочеться. Але куди від негоди подітися? Зараз тут затягнули дрібні, але постійні дощі. Тож до кінця тижня передова перетвориться на суцільне болото. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». В Україні за добу зареєстрували понад 23 тисячі нових інфікувань ковідом. Від ускладнень померли 720 пацієнтів, у шпиталі майже 6 тисяч хворих. Найшвидше коронавірус шириться в столиці, на Дніпропетровщині, Одещині і Запоріжжі. Щепилися за добу понад 310 тисяч людей. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізувалися 7,5 мільйонів українців, першою дозою – 10,5 мільйонів. Для забезпечення цього попиту на вакцинацію до кінця цього тижня ми очікуємо 2 мільйони 930 тисяч доз вакцини «Модерна» від глобальної ініціативи COVAX. Цього разу публічно. Прошу регіони максимально підготовитись до прогнозованого збільшення людей, які захочуть зробити щеплення. Забезпечте роботу всіх пунктів щеплення та центрів масової вакцинації з урахуванням прогнозованого збільшення попиту. Із вимогою відновити навчання в школах сьогодні пікетували львів'яни. На їхню думку, дистанційні уроки зовсім неефективні. Чи повернуться львівські учні за шкільні парти і коли? Христина Гашенко розкаже. Електронний монітор та шкільні парти – усе як у звичайному класі. Єдине без учнів та вчителя. У центрі Львова проходить тиха акція протесту. На акцію зійшлися батьки учнів, які сьогодні навчаються дистанційно. Ми тим хочемо показати, що ми хочемо відновити навчання, особливо для тих шкіл, де є 100% вакцинації працівників. Навчатися вдома особливо складно учням початкових класів. В Анастасії син першачок. Таких вдома самих не лишиш, тож треба або у відпустку, або ж когось із родичів просити. Зараз ці всі заняття, які в них відбуваються, це їх вчать читати і правильно писати ручкою. Це не перевіриш онлайн, який би добрий не був педагог. Важко пояснювати шкільну програму і старшокласникам. Є педагоги, які мають надати їм всю базу освіти. Я, як мама, не можу забезпечити їм тим знанням і передати то, що може це є в школі. Ну і, по-друге, це є спілкування з соціумом, а не деградація. Дітям садиться здоров'я, діти не ходять нормально на гуртки, діти не можуть вчитися нормально. Поруч із дорослими школярі кажуть, за школою неабияк скучили і найбільше за друзями. Я хочу до школи, бо там можна робити з друзями уроки разом. І деколи є дуже цікаві уроки. Відповідно до постанови Кабміну, працювати в червоній зоні мають право ті школи, де вакциновані всі працівники. У Львові таких чимало, тож від міської влади учасники акції вимагають таким закладам роботу дозволити. Ми знаємо, що рішення комісії ТЕБ і ЄНС має так само певну силу, що стосується місцевого самоврядування. І тому ми якраз до цієї комісії і звертаємося, щоб вона нас пустила. У мерії кажуть, у місті ковідна статистика невтішна. Єдине, після канікул у лікарнях поменшало хворих дітей. Тож у місті почекають, доки рівень захворюваності спаде. Показник, який ми сьогодні спостерігаємо, насправді позитивний, ми можемо про нього говорити, це що зменшилась кількість дітей з пневмоніями в лікарні дитячій на Орлика. Нам потрібно зафіксувати цю динаміку хоча б протягом кількох днів. Тож, коли діти сядуть за парти, ще невідомо. У мерії переконані точно, не цього тижня до офлайн-навчання школам ще треба підготуватися. Христина Шенко, Юрій Лубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. За числом нових інфікувань Україна п'ята в світі. Попереду США, Росія, Великобританія і Туреччина. Загалом напередодні на планеті захворіло 385 тисяч людей, майже 7 тисяч
померли. Польща та Австрія пропонують протиковідні щеплення третьою дозою всім дорослим. Бустерний укол можна зробити через півроку після завершеного курсу імунізації, коли знижується кількість антитіл в організмі. У Польщі повністю вакциновано половину населення, в Австрії – 62%. А Сполучені Штати остаточно схвалили вакцину Pfizer для щеплення дітей 5-11 років. Колотимуть препарат двічі з інтервалом 3 тижні третиною дози. Без ковід-сертифіката зачинені двері до будь-якої державної структури. Таке правило діятиме від суботи в Греції. Низка інших країн ЄС теж посилила обмеження на тлі загострення епідемії. Більше подробиць Валена Абрамович. Свобода тривала недовго. У Нідерландах чи не всі коронавірусні обмеження, окрім масок у транспорті, скасували наприкінці вересня. Не минуло й 2 місяців, як рівень захворюваності стрімко підскочив. Влада країни вирішила, час повертатися до відповідальнішої поведінки. Починаючи з суботи, 6 листопада, маски стануть знову обов'язковими. Не лише в громадському транспорті, а й на вокзалах і зупинках. А також у всіх загальнодоступних приміщеннях, як-от урядові будівлі, магазини, бібліотеки та лікарні. Оголосили і штрафи – 95 євро за відсутність маски. Стосується це і контактних професій. Скажімо, у перукарні в масці мають бути і клієнт, і майстер. Інакше на гроші покарають обох. Від суботи в країні, де вакциновано 84% населення, ковід-сертифікат вимагатимуть у громадських місцях, музеях, барах та на терасах. Ця перепустка має містити доказ того, що ви повністю вакциновані або раніше хворіли на коронавірус, чи отримали негативний результат не більше, ніж 24 години тому. Далі пішов грецький уряд. Там вирішили, що без сертифіката не пускатимуть не тільки в бари чи музеї, а й у банки, державні структури та навіть непродуктові магазини. Поліція посилить перевірки, штрафи для бізнесу підняли до 5000 євро і вище. Тепер, коли протиковідні препарати доступні, ми не припиняємо економічної та соціальної діяльності. Проте ті, хто ще не захистився за допомогою вакцини, повинні будуть проходити суворіший моніторинг із частішим тестуванням, щоб захистити себе та довколишніх. Дедалі більше країн розмірковують про запровадження ковід-сертифікатів для доступу на роботу. Приклад Франції та Португалії продемонстрував, що у такий спосіб можна збільшити рівень імунізації в країні. Наступними можуть стати Молдова та Німеччина. Канцлерка Ангела Меркель уже попередила про суворі обмеження для нещеплених. А ряд німецьких компаній почали планувати, як розділити в офісах вакцинованих і невакцинованих працівників. З Брюсселі Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Авіатроща над російським Іркутськом. На борту було 7 людей – громадяни Росії, Білорусі і 2 українці. Ніхто не вижив. Відомо, що Ан-12 належав білоруській авіакомпанії «Гродно». Він доправляв продукти на Чукотку і повертався до Білорусі. Дорогою зробив зупинку в Якутську, щоб дозаправитися. Успішно злетів, та невдовзі диспетчери втратили зв'язок із екіпажем. Літак виявили вже після падіння за 7 кілометрів від Іркутська. За даними російської МНС, на місці катастрофи на площі 300 квадратних метрів виникла пожежа, її вже ліквідували. Чи повертається поліоміеліт в Україну? Поліовірус виявили на Закарпатті. Інфіковані 5 дітей. Усі вони не вакциновані. Фахівці кажуть, ці випадки між собою не пов'язані. Більше з'ясовувала Мар'яна Мартин. Обласна дитяча лікарня в Мукачеві. Саме тут уже місяць лікують 12-річну дівчинку з Тячівщини. Дитину привезли з паралізованою ногою, тож медики одразу запідозрили поліоміеліт. Вона була не вакцинована. Відповідно, згідно протоколу, вона отримала необхідне лікування. За результатами дослідження ми отримали позитивний результат, тобто виявлено поліовірус першого типу, котрий є вакцинним. У сім'ї хворої дівчинки ще 2 дітей, і вони теж не вакциновані від поліоміеліту. Медики обстежили всю родину, однокласників та інших контактних. І поліовірус ні в кого з них не виявили. Однак випадки поліоміеліту в області цього року вже фіксували. Попередні 4 випадки інфікування ми виявили також активно при проведенні підрозслідування спільно із нашими рівненськими колегами. Випадки інфікування, котрі виявлені в Закарпатській області напередодні, вони жодним чином не пов'язані з цим випадком. Це абсолютно окремі населені пункти. На початку жовтня на Рівненщині на поліоміеліт занедужала 1,5-річна дитина. Але чому хвороба, яку вже давно подолали у світі, вражає українців? Лікарі мають пояснення. Прошарок нещеплених дуже великий. Сама хвороба, вона може бути в будь-якому віці.
З 1 жовтня в Україні трьома дозами проти поліоміеліту вакцинували майже 60% дітей до року. І це при тому, що імунізація – єдиний спосіб захиститися від хвороби. Є достатньо, бачите, тут у мене зараз 60 доз. А йдуть приблизно в день, може, 5. Катерина – мати двомісячних близнюків Назара і Тимофія. Жінка з дітьми прийшла в амбулаторію Ужгорода, щоб зробити їм щеплення. Каже, про здоров'я синів дбає перевіреними методами. Я вважаю, що потрібно. У нас ці щеплення є з дитинства і рахуємо, що дітки також мають щепитися. Тримаєте, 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 тримаєте. Умнічка, молодець, молодець, все. Все. Щеплення проти поліоміеліту в Україні є обов'язковим і безоплатним. Дітей від недуги вакцинують у перші місяці, а потім у 6 та 14 років. Що стосується 12-річної школярки з підтвердженим діагнозом, то її стан наразі стабільний. Але в дівчинки залишається частковий параліч м'язів. Вона проходить відновлювальну терапію в неврологічному відділенні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Відновити 1400 мостів та відремонтувати 24 тисячі кілометрів автошляхів державного значення. Таке пообіцяв міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Серед найбільших перспективних проєктів – столична та чернівецька об'їзні дороги, траси Київ-Одеса, Одеса-Миколаїв-Херсон і Мукачево-Берегове-Лужанка. Більше економічних новин в огляді Кирила Воронка. Вартість споживаного газу в Україні визначатимуть по-новому. Відтепер розрахунки і балансування вестимуть в одиницях енергії. Тобто тарифи на блакитне паливо залежатимуть від його якості, а не від обсягу. Тож у платіжці українці побачать новий показник – обсяг спожитого тепла в перерахунку на кіловат-години. Таким чином споживач зможе оцінити ефективність використання газу порівняно з іншими енергоносіями, приміром, електрикою. Мінекономіки оновило середню вартість пального на початок листопада. Літр дизелю – 24 гривні 90 копійок, бензину – 28,40. А з урахуванням граничної торгової насінки – відповідно 31 гривня 90 копійок за літр дизпального, а вартість літра бензину не має перевищувати 33 гривень 40 копійок. У водіїв, які істотно перевищують швидкість і не платять за це штрафи, Державна виконавча служба вилучатиме автівки. Про це повідомили в Мін'юсті. Поки що умовною цифрою реагування назвали перевищення швидкості 150 км за годину. Спершу ініціативу запровадять у Харкові, де нещодавно сталося кілька резонансних ДТП. Потім її реалізують у столиці, а згодом і по всій Україні. Пасажири «Бла-Бла-Кар» тепер платитимуть не лише за саму поїздку, а й загалом за послугу. Про це заявив співзасновник популярного сервісу Ніколя Брюсон. За його словами, відповідне рішення вже ухвалено. Тепер визначають дату впровадження. Ймовірно, за новими тарифами їздитимуть з кінця поточного року або з початку наступного. Яким буде розмір націнки, наразі невідомо. Кирило Воронко, новини телеканал «Інтер». Ще одна фальшива дія. Правоохоронці викрили 17-річного умільця з Харкова, який створив імітований додаток. За 200 гривень можна було отримати доступ до платформи, за 300 – підробний сертифікат про вакцинацію, а доплативши ще сотню – посвідчення водія. Дані користувачів зберігалися на сервері, і за бажанням їх можна було без проблем замінити. У поліції визнали спритність юного хакера і відкрили кримінальне провадження за статтею порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам. Де знайти гроші на боротьбу з кліматичними змінами? Відповідь на це питання шукають на кліматичній конференції ООН у Глазго. Понад сотню світових лідерів вже роз'їхалися по домівках, за роботу взялися команди переговірників. Саме від них залежать остаточні рішення історичного саміту. Докладніше Світлана Чернецька. Вони обіцяють стримати перегрівання планети, зупинити вирубування лісів та знизити викиди вуглецю і метану в атмосферу. В Глазго світові лідери висловили доволі амбітні плани зі спасіння людства. Тепер важливо, аби ці гучні заяви не залишилися порожніми словами. Тисячі переговірників на полях саміту відшліфовують деталі нових кліматичних угод. Годинник судного дня ще тікає, але біля нього вже працює команда зі знешкодження бомб, і вони вже починають перерізати дроти. Сподіваюся, правильні дроти. Моє послання до команд переговірників просте. Світові лідери вже поїхали, і увага людей усього світу спрямована на вас.
Сьогоднішній день присвячений чи не найважливішому питанню – де взяти гроші. Перехід на зелену енергетику – задоволення не дешеве. Інакше світ давно вже відмовився б від викопного палива. За приблизними підрахунками, на боротьбу з кліматичними змінами в наступні 3 десятиліття знадобиться 100-150 трильйонів доларів. Прірва між тим, скільки грошей мають уряди і скільки потрібно світові, дуже велика. Тож приватний сектор мусить зіграти більшу роль. Треба відмовитися від викидів вуглецю, бо здоров'я і добробут планети важливіші за прибутки. Бо зараз багато відновлювальних джерел енергії дешевші, аніж аналоги на основі вуглецю. Велика Британія береться продемонструвати на практиці втілення цієї ідеї. Усі підприємства країни зобов'язані показувати чіткий план переходу на зелене виробництво. Це не означає відмову від вуглецю. Йдеться про баланс між викидами СО2 і кількістю вуглекислого газу, який вилучають із атмосфери. Утім, чимало бідніших країн остерігаються таких сміливих планів. Ми рухаємося до кліматичної нейтральності, але забуваємо про економічні наслідки пандемії та різні рівні розвитку окремих країн і регіонів. Не всі ми маємо однакову базу, але пам'ятаймо один принцип. Кардинальні зміни не можуть відбуватися за рахунок людей. Розвинуті країни обіцяють допомогти грошима і щороку виділяти по 100 мільярдів доларів біднішим державам для боротьби з кліматичними змінами. А от як нашкребти такі кошти, залишається питанням. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Місто Гельсінкі відмовилося від м'яса та пластику на міських заходах. Основою меню будуть сезонні овочі та місцева риба. А каву, чай і банани закуповуватимуть тільки під маркою справедливої торгівлі. Також не використовуватимуть одноразового посуду та бутильованих напоїв. А задля скорочення відходів гостей просять заздалегідь повідомляти про свою присутність. У Києві стартувала наймасштабніша в Східній Європі виставка міцних напоїв. Ділитися досвідом, дегустувати і налагоджувати співпрацю – до столиці приїхали виробники трунків із різних країн світу. Більше про це – далі. Сучасні технології та нові смаки. На виставку Wine and Spirits до Києва з'їхалися десятки виробників з усіх куточків України та кількох інших держав. Серед учасників привертає до себе увагу бренд Азнаурі з символом лева. Біля стенду чимало відвідувачів. Всі вони мають змогу особисто скуштувати представлені напої. Наша компанія відносно молода, а бренд Азнаурі вже входить до трійки лідерів ринку. Ми добре відомі в Україні, тому наша участь на Wine Spirits 2021 спрямована на знайомство з міжнародними партнерами та розширення ринків збуту. Ми маємо дуже багато цікавих та інноваційних продуктів, усі вони представлені на нашому стенді. Зараз вже ми формуємо тренди, випускаючи нові формати та нові смаки. Сьогодні наш стенд представлений у так званому левинному стилі, тому що лев величний та могутній є символом торгової марки «Азнаурі», який об'єднує усі якості, притаманні нашому бренду. На виставці проводять дегустаційний конкурс. Учасники можуть надати зразки продукції для незалежної оцінки сомельє та експертів галузі міцних напоїв. Минулого року наш «Азнаурі Black Barrel» отримав золоту медаль в участі в конкурсі «Wine & Spirits». А цього року ми також плануємо взяти участь у цьому конкурсі, щоб ще раз підтвердити відмінну якість нашого продукту та відмінні смакові характеристики. Окрім українського ринку, компанія також є й великим експортером. Їхню продукцію можна знайти, зокрема, у країнах Африки, Китаю, Прибалтики, США та інших. Андрій Кравець, новини, телеканал «Інтер». Царські коштовності, які вивезли з Росії під час революції 17-го року, виставили на аукціон. Головний лот – каблучка з рожево-помаранчевим діамантом понад 25 каратів заважки. Стартова ціна – 4 мільйони доларів. А за пару квадратних діамантових сережок – 6 мільйонів. Із молотка піде й овальна сапфірова брошка з діамантами і такі самі кліпси. Колись цей набір належав великій княгині Марії Павлівні, яка була тіткою останнього російського імператора Миколи II. Аукціон стартує за тиждень у Женеві. Марія Павлівна була королевою суспільного життя Санкт-Петербурга. Її колекція прикрас унікальна. Вона дуже полюбляла дорогоцінне каміння. Під час революції вона втекла чи не останньою у 1919-му, але за 2 роки до цього передала всі свої коштовності одному джентльмену, якому довіряла – британському дипломату. І це була остання новина на цю годину. О 20-й дивіться випуск подробиць. Гарного вам настрою і до завтра.